зустрічаються на одній сцені, у них з'являється багато спільного. Запрошуємо фортепіанний ансамбль у складі Злати Сороки та Софії Красняк. Навчаються у 4 класі дитячої музичної школи номер 2 імені Барвінського, викладачка Ольга Скотник. Злата Сорока та Софія Красняк. Володимир Івасюк, обробка Мирослави Терещук. Я піду в далекі гори. Браво! Браво!